Це я по поводу цієї жінки. Так. Уже скільки років? Уже не місяць, не два, не три. Це вже років з п'ять. Воно длиться, і ніхто ніяк не може розрішити цю проблему. От Сергій Павлович, ідіть сюди до нас на минутку. Ідіть, ідіть, ви теж треба. Ось так. От. Скільки оце можна цій жінці, подивіться на неї. От скільки вона може витріпати оцей весь, ну як сказати, не дух оцей весь. Немає пристаніща, немає де переночувати. Пішла додому, її там і збили, що її із... не можна впізнати навіть. Це я явний свідетель того, що я бачила, і те, що я знаю. Ви зверталися про охоронні органи? Кругом, вони ще й мене пригрозили. Розказую вам. Я вам докажу. Людина звернулася до правоохоронні органи, після того забрала заяву. І це вже не перший приход цієї людини. Не то. Я скільки це, я щовремя обращалася раді неї. Вони мене предупредили, сказали, якщо ви ще раз продзвоните, то ми вас оштрафуємо. Я говорю, спасіба. Що не будь защитили? Це ми звертались до поліції. Да, да. До поліції, до нашої поліції Голованівської. Я прошлий тиждень назад буквально ця жінка приходила сюди з одною жінкою. По-перше, ну, будемо правді власно дивитися, та жінка шокована була, яка прийшла з цією людиною. Тому що отримала обман в свою сторону. Обман в свою сторону. І потім вибачалась перед нами тут всіма, тому що неправдиву інформацію ця громадянинка донесла до, ну скажімо, до подруги, так як і до вас. Ні, вона мені ви, не сама ви, я. Ви, по-перше, навіть до нас прийти. Ви бачите, що ми зараз всі дружно пишемо заяву на її сина? Так. Ні, вона повинна написати заяву і поліція повинна розглянути. Ні, розглянути. Я просто та сама, як під, ну, сказала так, тому що вона ж його писати не буде. А хто ви? Так, тепер дивіться, на законних підставах, що ми можемо зробити? Ну, тут і син, хорошо. А вона обоє, і невістка, і дожди. Так, пишіть на всіх. Тихо, і дожди. Якщо, вона вже, ви знаєте, не одну заяву писали, не один раз вони її та саме оформляли. Вони не раз уже в той суд це давали. Але вони не приходять на суд. Я їздила, постороння людина їздила до неї на суд. Я приїхала, і вона з того дома, ото пристарілих, і вона приїхала, і я приїхала. А їх немає, вони чи не великі, чи... От ну, я не розумію, що їх не прийде. Як ми можемо до її дітей... А що від нас потрібно? Ну, так, це а я зараз скажу. Мене я доповім, бо я займався. Так. Це суть в тому, що бабушка, вона отримує пенсію, проживає з сином і дітою в одній квартирі, в одному приміщенні. Двоє, вони питання не мають взагалі ніякого, ніяких коштів для існування взагалі. Тому вони зазіхають на цю пенсію твоєї бабушки. Ви там видираєте те саме. Якщо нам дає, то там вони якісь. То чупу, значить, я так думаю, ну вони влаштуватися на роботу, вони якось трошки вони не організовані. Не на базарі роблять. Та який там офіційно? Вони на базарі робили там за 1000 чи 1200 гривень обоє. Да. Може такий вихід комунальний підприємці? Він вже був у нас. Він вже був. А то він вже був, так? Він скрізь був. Ну я не знаю, навіть так тоді як. Це який замок? Ні, це не замок. Ні, ну оформляти бабушку. Бабусю будинок престарілих ми не можемо оформити, тому що в бабусі є син. Утримання бабусі в будинку престарілих на рік складає близько 100 тисяч гривень. А таких у нас бабусь буде не одна, які мають дітей в силу своєї, чи як вони їх виховували, я не знаю, це їхнє внутрішнє, сімейне. Але є у нас кодекс законів про сім'ю, там вказано, хто повинен доглядати матір і батька. Є у нас Конституція України. Один вихід тільки те, що бабуся написала на свого сина заяву
про побої, і тоді йому від 3 років тюрми. Вона написала і підписалася. Побої зняли. Якщо вона напише таку заяву, він піде в тюрму 3 роки, вона спокійно 3 роки проживе. А невістка. Вона ж хоче невістка, не тільки сина. Невістка. Пише він на невістку. А чи зареєстрований? Хай пише на невістку. Всі три, так? Ні, ні. Ні, він співвласник. Якщо невістка не прописана, а пише тут невістка. Якщо вона не прописана в квартирі. І одна третя бабусіна, одна третя на покійному чоловікові, одна третя на синові. Їй зараз самий перший крок – це оформити одну третю чоловіка, так як вона є першим правонаступником по закону, оформляє, вона буде мати більшу частку квартири, і тоді вона зможе зреагувати на синові побої. Більше виходу немає. Я не знаю, як вийти з даної ситуації. Це тільки залежить від самої громадянки. Скільки ті бабусі залишилося прожити? Де мені прожити? В коридорі? В своїй квартирі. Ви як вони її б'ють там? Я ж вам розказую, як зробити. Переступ. У 2019 році, шановні, у 2019 році, ця ситуація вже не перший рік складається. У 2019 році я, будучи на посаді голови селищної ради, разом з Тетяною Федосеєвною, інспектором по пільгам і субсидіям, всіма возможними і невозможними путями, законними і незаконними, ми оформили вас в будинок престарілих. Де? Три рази в день годують, є де поспати, є де пожити, є де постирати, і прийдуть за вами подивляться. Чого ви звідти втекли? Так в мене внук розбився, а батьки які? Нема кому їсти зварити дитині. Ваш внук, ви могли приїхати на місяць, коли все було договорено, і ви поїдете. Ви мені прийшли, розказували, що вас там били, вас і там все крали, вам і там все було неправильно. Неправда. Ну, зачим ви це розказуєте? Це вже не перший день, ця історія проїсходить. Бо я знаю, я там бувала, я там теж був, я сам лічно їздив туди і просив чуть не на колінах у директора, щоб взяли цю бабку всупереч законодавству, бо є син, є невістка. Син на той час офіційно працював на фернікновому комбінаті. І заяви писалися вами так само в моїй присутності і зразу забиралися з поліції. Ну вона нічого не казала, що її били. Вона наоборот казала, що там нормально зрала. Та чого ти чого відвідала? Я, Альона Володимирівна, вона казала, що її медсестри кололи не ті уколи якісь. Не там медсестри, а санітарка. Санітарка кололи. Лікарів немає, медсестрів немає. Казала. Санітарка давлення міряла. А яка різниця? Хто вам поміряє тиск? На той момент, коли все можна було зробити, коли можна було, ви не хотіли. Зараз по закону цьому, вибачайте. Ми все, що залежало від нас, ми все зробили. Ну а що мені тепер йти в воду чи що? Яке ви бачите вирішення цих питань? Яке ваше бачення? Ніхто з них за 5 годин не взяв розписки. Щоб він не вдарить мене. Так вони ж міліції протокол підписували. Омельянівна. Ні селищному голові не треба ці розписки. Є поліція. І сотрудня мене оформляли в дом престарілих. Ось що, де послухайте мене сюди. Ви напишете заяву і поставите під загрозу свого сина, що він піде в тюрму. Напишете заяву? Нічого я не буду. Ну так є все питання до нас. Можливо, на дому треба брати. Ну, які можуть бути питання до нас? Вона хоче, щоб її дали. Я зараз скільки розписку. Вона була сказати, зараз скільки ми незаконним путем, не дай Бог, переговоримо з нею. Буде бити розписка. Та є такий розписок, уже так не дай чого. Я була просто разом. Скажіть, будь ласка, так як ви у власті, у нас председатель, ми до вас ходимо з усякими питаннями. От давайте так, щоб ми розрішили із вами разом оцю проблему, ви знаєте, боляче дивитися на цю жінку. Як би там не було, що воно не було, ну треба її допомогти. Або видворити їх звідти, видворити. Їх ніхто не видворить, у нього одна друга, одна третя частка. Він такий самий власник твоєї квартири, як і бабка. Як видворити, ну як ви собі це бачите? Хто?
Це Міша, одна третя частка. Міша, одна третя частка. Міша, отак і Мішу видворити, щоб він її не глушмарив. Біжіть видворіть, біжіть видворіть. А я видворити? А ми теж не маємо права видворити його. Він співвласник квартири. Ну, не треба так себе скидатися до суду. А треба який оптимальний варіант. Скидайтеся до суду, не відсудіть одну третю частки. Бабка буде повноцінним власником. Тоді вона матиме змогу виселити. Ну, це можна зробити. Я постараюся поможу з цим ділом. Ну. Ото, щоб вона переоформила на себе, бо воно не на неї ще. Якщо треба хороший адвокат, ми також поможемо. Та її адвокат не треба. В неї ще одна третя частка ще на чоловіка, який помер. Скільки років, Омельянівна? Ну. Вона не оформлена, та частка. Я їй вже 100 разів сказала. Оформляйте на себе. Внутрі ще документально все неправильно зроблено. Я знаю, я казала давно вже, що треба це зробити. Ви праві. От хай зробить зараз документально все вірно. Що треба від нас, ми поможемо. Але якщо є син, якщо є внук, то що ви чекаєте від нас? Виховання своїх дітей беріть на себе. І так вже їх ніхто не виховає, вже вони виховались самі. Ну так розумієте, я ж не можу, мені 32 роки, ну, а 50 років, я не буду засвідувати. Іти додому. Пане Ігорєві, скажіть, будь ласка, от що її в даний момент, що її робити? От куди її? Дістительно, в воду йти чи що? До хати вона не піде. В поліцію. Ця поліція така, це не для людей вона. Я не знаю, для чого вона знаходиться. Ні участкового ніколи немає на місці, коли б не прийшов би. Ніколи його немає. В даний час дільничий інспектор лише обслуговує всі громади району. Але він повинен? Ні, не должен. Він должен робити те, що йому поручить його керівник. Не должен. Ні. Коли у нас буде офіцер громади, а це буде вже в наступному році, от тоді людина буде прив'язана непосередньо до нашої громади. Треба дійти до наступного року. Тут скільки його? В законних рамках, тут люди давно депутати мені, в законних рамках ми вам не можемо нічого допомогти. Значить, треба, але підождіть, а для, до цього, де вона повинна существувати? Де? Це в квартирі вона не буде. Вони її вбили. Ох ви які розумні. А в мене однокомнатна квартира. І дитина інвалід. Які ви грамотні? Візьміть до себе, у вас трьохкомнатна. Ліда Яківна, от ви що були депутатом? Що б ви зробили? А ну, я не буду і не буду. Ні, а що б ви зробили? От ви в цій ситуації, що б ви пропонували? Скажіть. Шукала б якийсь. Який? 5 років вже шукаємо. Який? От погано ви шукаєте. Якби ви шукали, то давно би вже знайшли. От і все. Хороша відповідь. Дякую. Во. Ви її були в прошлому році оприділили в лікарню. Ми не могли від неї ізбавитися. Що вона хотіла, то витворяла. І її приходив син і дубасив ще в лікарню. Ого! Ого! А да? Я навіть не знаю. А тепер знаєте. Ого! Що я там витворила? Шукала, ходила квартиру, ви мені допомагали далі. Так, все. Все. Ну, значить, чекаю я. Спасибо вам. Тільки коли привезуть, на нас. Ліда Яківна, пропонуємо вам так допомогти її оформити частку чоловіка. Коли ви оформите частку чоловіка, тоді якісь можуть бути зрушення. Але, Леонідовна, я не в змозі постійно, я іноді можу, а іноді взагалі не можу. Якби вона тільки захотіла, ми їй поможемо. Ні, я маю виду за себе. Я не можу поїхати в Головані, з мене побита сина. Раз ми її завеземо, достатньо буде. Її раз завеземо, вона давайте всім, давайте ви поможіть тоді. Я їй вже казала це не один раз. Давайте. Мар'янівна, скільки я вам не проти, я постараюся. Я ж вам казала вже про це. Ну я ж вам про це вже говорила. Треба ви тільки час займаєте людський, ви розумієте чи ні? 5 тисяч їм достатньо буде, щоб оформити частку ту. Це з головою достатньо буде, до нотаріуса, не все лиш нараз. Я знаю. Я, значить, треба гроші і треба їхати в Головань. В неї все є. Тож кошти є. Ну так а що? Ну а що ж?
Ну я ж вам про це літурую скільки. І її турую. Ну хіба так тяжко? Ви мені літурували? Та тільки що вам розказувала. Та то, що тільки ви розказувала. Я хочу знати, що робити і куди збігати. Ви поняли? Давайте перший етап. Оформити частку чоловіка. Все, далі будемо рухатися. Підождіть, а хто його оформляти буде? Вона! Хай, ну хай їде та й оформляє тоді. Ну без вас ніхто не оформить. То треба людину, щоб ніхто вона... Ніхто не оформить без неї. Ніхто не оформить. Треба людину якусь приставити до неї, щоб вона могла поїхати. Ну вас, ви ж подруга. Ну я не можу, я вам, я у єлі стою. Соціальна служба не буде цим займатися, тому що це... Це зацікавлена. Це робота з деньгами, зараз пришиють корупцію, любому працівнику. У неї є онук, у неї є онук, якому вона довіряє. Вона, в нього є кошти, не серця, що я про це говорю, я не буду казати скільки. У нього є кошти, вона скинула кошти, вона зібрала собі копійку, перекинула йому на рахунок. Хлопчик серйозний, він гроші тратити не буде. Пропонувала я її, викликайте хлопця, їдьте з ним, переоформляйте на себе квартиру, його частку чоловікову, і даруйте зразу дві частки внукові, щоб квартира не пропала, не пропили вони. Оце я їй таке пропонувала. Або продавайте дві частки і купляйте собі однокімнатну квартиру. Другого виходу немає. Який який може допомогти вам? Взагалі-то для оформлення спадщини вона може взяти доручення на то, вчити, хто може займатися. Та не можна вже таке. Ні, ну чого, ну є соціальні, у нас ж є соціальні послуги, наші. Вона повинна їхати до нотаріуса, смисл їхати до нотаріуса, якщо вона там вже оформить спадщину. А що я повинна їздити, баба? 76 років я повинна вести бабу таку саму, ще й більшу. У бабушки це є повнолітній внук, який може бабушку завести, допомогти. Та внуку тільки покинув тільки. Ну то що ви хочете тоді? Що ви хочете, щоб ми вам зробили? Через дві неділі внука будуть канікули, як і всіх студентів. Хай приїжджає. Він приїжджає на канікули. Він буває канікули. Приїде, беріть гроші, бері його. І поїжджайте, і переформте квартиру. Я це, я можу проконтролювати. Канікули. Як це нема канікул? Ми можемо допомогти, це якщо внук приїде і скаже, у мене нема коштів на бензин, от я йому дам ці кошти. Ага. Будемо машину водити. Або транспорт, а якщо можна буде, що, пожалуйста, дали транспорт якийсь. Хай внук звернеться до нас для початку, тому що... Бабуся тут тільки багато розказує, я вибачаюся. Ото я знаю, що вона розказує. І не перший раз. Треба поступити так, як треба, і помогти, є і розрішити це питання. Є внук, транспортом не поможе. Тихо. Внук є, внук займатися цим повинен ділом. І як внук допускає до того, що його батько б'є бабусю. Він коли є, вони її не чупуть. А коли він піде, не допускає. Ви знаєте, я навіть був би, не знаю, в кінці держави, якби... Хай буде 1500 кілометрів, і щоб моїх рідних тронули, то я був в той самий день вдома. Ну, він той самий день. Нерішительний, видно, який теж. Ну, так це його проблеми. Я не розумію, я б на його місці теж би робила б щось, щоб для бабушки було нормально, щоб не били і не виганяли з хати. Рішення знайдене. Син приїжджає, знайдеш Сашу, підіймемо все. Дуже велике спасибі вам, що ми таке поговорили і обмовили це, рішили питання. Добренько. До побачення і будьте.